По місту Києву зрозуміло, що це мер міста. Мер уже свою нагороду отримав. Віталій Володимирович обраний вдруге мером міста Києва. Він активно б'ється за бюджет для міста Києва. Ми мали з ним тривалу дискусію, і я хочу привітати Віталія Кличко з тим, що він отримав перше місце як мер міста Києва, нашої столиці. Ну, а серед областей перше місце обіймає голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації і область, якою він керує, Вадим Різніченко. Ну що, дорогі друзі, уряд України прийняв рішення, Валентин, вас привітати з тим, що ви очолили рейтинг керівників обласних державних адміністрацій і ваша область під вашим керівництвом номер один. Дякую. І уряд прийняв рішення вас з цим привітати і вручити вам почесну грамоту Кабінету міністрів. Дякую. Спасибо. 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 Спасибо.